Шановні, доброго всім вечора. Традиційно вечірня Одеса 52 хвилини працює саме для вас в прямому ефірі. Набирайте номер телефона 638-638. Також не забувайте про те, що також нашу програму дивляться в нашому улюбленому одеському регіоні. Тому, якщо телефонуєте до нас з області, не забувайте перед номером телефону набирати 0482. Також телефонуйте в студію, ваші питання голосно виходять саме на зв'язок. Ставте питання чітко, уважно слухайте відповіді. Ми починаємо працювати 52 хвилини, і наступний відеоепіграф і стане темою нашої розмови. Крім того, ми пропонуємо таку послугу, як кнопка тривожної сигналізації. Це коли ви знаходитеся вдома, звичайно, ви знімаєте з охорони квартири. Угу. Але, на жаль, сьогодні є випадки, коли зловмисники проникають в присутності жителів. І це вже є не крадіжка, це вже пограбування. І відповідно громадяни, маючи кнопку таку, можуть її натиснути. Це для нас є знову ж таки тривогою, і це першочерговий виїзд. Крім встановлення цієї кнопки в помешканнях громадян, ми їх досить широко встановлюємо в громадських місцях. Мається на увазі зупинки громадського транспорту, торгівельно-розважальні комплекси, автозаправні станції. В теплопунктах, тобто в місцях, де знаходяться лічильники обліку тепла. І як додатковий бонус вже це, якщо є консьєржка в будинку, їй видається тривожна кнопка. Цей комплексний захист і можливість поліції зреагувати миттєво на ті чи інші посягання на або приміщення, або, наприклад, коли консьєрж бачить, що вчиняються якісь хуліганські дії. Такі місця ми позначаємо такою наліпкою, де написано про терміновий виклик поліції. Тобто одним натисканням кнопки ми отримуємо сигнал, і наш наряд миттєво реагує на це спрацювання і вживає заходів до припинення правопорушення. Сьогодні таких кнопок в громадських місцях встановлено більше 10 тисяч. Шановні, я з задоволенням вітаю в студії полковника поліції, заступника начальника управління поліції охорони в Одеській області Ігоря Миколаївича Шишеменка. Доброго вечора, пане Ігорю. Доброго вечора. Дякую за те, що завітали. Традиційна наша вже з вами зустріч, але, як то кажуть, не зустрічалися майже рік. Тобто наша зустріч була у грудні 2016 року. Ми підводили підсумки роботи. І ось вже 2017-й, як він розпочався і з якими показниками ми закінчували 2016 рік? Наші з вами зустрічі, чи дають якийсь позитив, чи дають роботу зі знаком плюс, чи зменшилась кількість крадіжок або навпаки? Розкажіть нам статистику, як би це не звучало. Ви мене налякали, що ми рік не зустрічалися, ми просто були в кінці того року. Що це дає? Мабуть, от на всіх ефірах, які ми були, один із поважних, мабуть, журналістів в Одесі, Ігор Миколаївич Покровський, сказав, ви проводите лікбез, ліквідація безграмотності. Ми доводимо до населення те, як можна захиститися від пограбувань, від крадіжок, від угонів автотранспорту. Елементарні речі ми до них доводимо. Статистика – це такі цифри, які вони не живі. Можна статистикою лякати, а можна навпаки. Скажу так, що 16-й рік закінчився з енним кількістю квартирних крадіжок. В середньому за добу, якщо весь рік розділити на все, до 10 крадіжок було. Квартирних. Ого. Це не так багато ще. Нічого не лякає. Одеська область дуже велика, тому 10 квартирних крадіжок – це не так багато. 17-й рік почався з не меншої їх кількості. Січень, лютий, коли люди відпочивають, гуляють. Звісно, квартири що їх... без нагляду залишаються. Але розкриваємість... Кінець 16-го року, початок 17-го року, розкриваємось квартирних крадіжок, збільшилося. Це робота вже оперативних служб, всьому прочому. Тому що ті квартири, які знаходяться під охороною
під сигналізацію, виведені на пульти поліції охорони. Це люди вже захищені. Ми тільки передивились відеосюжет, в якому це було показано, як працюють. Да, ну це показували про кнопки термінового виклику, тому що кнопки термінового виклику – це як проти грабіжів. Грабіжі – це, звісно, може бути на об'єктах, на тих же квартирах, якщо люди займаються бізнесом. А злодії не завжди розуміють, що гроші бізнесмени тримають в банку і йдуть без налічні розчоти, а не тільки налічка, значить, безготівковий розрахунок іде. Тому вони лізуть туди, щоб взяти якісь коштовності. І паралельно з цим, мабуть, всі люди, які розуміють, що він може собі поставити цю кнопку, а хтось не може, ну, немає в нього коштів там, чи людина може опинитися в скрутній обстановці. Ми з такими людьми, які вже мають ці кнопки, проводимо бесіди, і вони на своїх об'єктах, а определена категорія громадян, навіть на своїх частних будівлях, на воротах, вішують таку табличку «Терміновий виклик поліції». Це у нас називається кнопка в громадському місті. Це відпугує. Ми колись якось казали, не відпугує, це допомагає громадянам, які... Зорієнтуватися, коли, якщо щось... Якщо з ними случилася біда. Біда людину, є біда якась, саме велика біда, це коли в нього пограбували і забрали в місті з речами мобільний телефон. І телефон в тому числі. І він не може викликати по телефону 102 поліцію. І він... Повинен. Кожен громадянин, який ходить по дорозі, знає, що тут відкритий люк, тут не можна наступати, тут поганий асфальт. Так він йде по своїм маршрутам кожен день. Він має, мабуть, наверное, определяти для себе безпечний маршрут. І дивитися на маршруті, де є такі кнопки термінового виклику. Крутити головою, скажімо да, так. І запомнив, так. Ну, є все на сайті ці кнопки наші, але громадян ну, всі не вичиш, не зида, знає, що тут є магазин такий, який працює цілодобово, і якщо там добігти до нього якихось там 50 метрів, прибіг, сказав, визивайте мені поліцію, тому що мене пограбували, вони нажимають, приїжджає наряд поліції охорони, підключаються всі інші наряди, і в таких випадках до 80% ми затримуємо по гарячим слідам всіх цих злодіїв. Наша сьогоднішня з вами зустріч, вона не випадкова. Я знаю, що сьогодні такий особливий день, скажімо так, і у роботі, бо роботи буде трохи більше у ці дні у ваших колег. Тема нашої сьогодні зустрічі «Проінформуйте телеглядача». Я знаю, що розпочалася акція. По всій Україні розпочалася акція, соціальна акція «Квартира під охорону», яка буде тривати 2 неділі до 31 березня. В цей період громадяни, які звертаються до нас за встановкою сигналізації, отримують скидку, знижку на наші виконання робіт. Тобі ж вони оплачують нам вартість матеріалів, да. А за роботи вони платять нам тільки 50%. Ну, це добре. Учасники АТО і учасники бойових дій отримують, як згідно їхніх пільг, 75%. Да, ми цей час працюємо з тим, що ми працюємо не зовсім вигідно для нас, але це акція для того, щоб захистити людей, які не мають такої можливості просто заплатити. То, що заплатити, як на, треба ну, від 5,5 тисяч гривень, 6 тисяч, це для, щоб обладнати квартиру сигналізацією. Такі гроші не кожен може сьогодні викласти. Ну, якщо людина може це за 2-3 місяці зібрати, не проблема. А також зараз, є розстрочка? Да, ми можемо надавати розстрочку, але не період акції. Період акції ми це робимо для тих людей, які соціально. Для того, щоб громадянин середньої такі от, категорії да, міг заплатити ці гроші і підключитися до нас на сигналізацію, поповнити ряди тих громадян, які передбачливі, які вже захистили себе.
для того, щоб недобрі люди залізли, яких не буде в їхній квартирі, залізли до них. Скільки попереджено було таких крадіжок у минулому році у тих людей, які вже встановили і скористувалися такою послугою, як квартира під охорону? По гарячому виїжджали ваші колеги? Ну, патрулі? Це нас визиває, називається, коли квартира під сигналізацію, або об'єкт, ми виїжджаємо на спрацювання тривожної сигналізації, так. Або охорони, або пожежної сигналізації, ми виїжджаємо на все. Значить, були такі випадки? Скажемо, ну, вони так. В нас через день такі випадки. Лізуть же ж зараз. Ну, лізуть, ми їм кажемо, націпляємо наклейки, не лізти туди, там об'єкт під охорони. Не слухають. Ну, вони, може, перевіряють. Як ми приїдемо, так. Як затримаємо. Багато розуміють. Холості то, що... такі бувають виклики також? Це спробували? Чи дійсно приїдуть ваші патрулі і потім тікають, щоб лізти наступного таке, да. разу або буває не лізти? Буває таке. Так? Буває так, що залізли і побачили, що вони туди залізли, тікають. Дуже швидко, ну, виламали там двері чи вікно і втекли. Ну, це називається у нас попитка. А ті, що залізли, і у них очі загорілися, що треба щось брати, вони беруть усе якось, як останній день. Хвилинку встигнемо, так? Ну, це да. так і обично вони не встигають. От. Ну, наряд приїде, затримає їх, там, погримить на них трошки, там, розкаже їм їхні права, що вони повинні... Так, да, визивається слідчо-оперативна група, їх передають туди, оформляється це діло, і далі слідчий, далі діло йде до суду. Все ж таки, що сьогодні також робиться в цьому напрямку, який, ну, не відсоток, а яка кількість, за вашими прогнозами, може все ж таки сьогодні скористатися і акцією, і такою послугою, яку надаєте ви та ваші колеги, і на скільки відсотків можна бути впевненими, що... Ну, також це приблизно, це ми розмірковуємо, що все ж таки об'єкт, як частний, так і юридичний, і будь-який, буде захищений, і що, ну, все ж таки встигнуть... зберегти все, що там є. Значить, ми дуже багато приймаємо під охорону об'єктів, як квартир, приватних будинків. Це не тільки особиста власність. Так, да, дуже багато їх приймаємо. І тільки за прошлий рік, 2016, ми прийняли під охорону більше, ніж 1600 квартир. Це немало. Так. А з другого боку, вся кількість квартир, ну, приватної майна, яке є в Одеській області, у нас охороняється не більше, дуже малий відсоток. Я дуже не хочу казати, щоб злодії не чули, скільки не охороняється. Мало. Да. А з того сегменту, який ми охороняємо, іде недобрі люди залізли туди і успіли насвинячити або щось украсти там, то... Процент гарантії 99,9%. Тобі ж, 0,01% – це де ми трошки не вовремя приїхали, або вони встигли більше втекти, чи ми їх затримали. Це то, що не затримано, так. Да. Це ті попитки, які от, не вкрали, або таке от случається. Тобі ж, наша гарантія, ми не кажемо, що 100% – це була би хвальба, мабуть, а 99,9% ми вам гарантуємо. Чи пропускають сьогодні на дорогах патрулі, які їдуть з проблисковим маячком? Ось таке питання, але це важливе. Тому вони їздять ось оцей всі з проблисковими маячками. Всі. Водії пропускають? Яка, значить, культура сьогодні у нас на дорогах? Культура яка? Ну, по-перше, машини поліції їздять з включеними проблисковими маячками. Це дисциплінує водіїв. Вони менше порушують правил дорожнього руху. Це добре. Да. З другого боку, громадяни бачать, що їде поліція, летить, люба, летить. І можна махнути рукою, становляться там, зупиняться і скажуть, що треба там, допоможуть. А в тому, що культура водіїв, як наряд кудись летить, так що їде на швидко визов, їде, да, то він включає ще й звуковий сигнал. Ага, тоді. Тому кожен має розуміти, якщо летить або їде пожежні, вони не просто так їдуть і включаються, да? Значить, в когось пожежа. Це життя. А якщо в тебе буде пожежа, і хтось не вступить їм, да? Другі йдуть поліцейські, вони теж їдуть кудись.
А не дай Бог, тобі буде треба так, да? Потім йдуть у нас швидка допомога. Вони так розповіли, що з вогнем боротися трудніше, потім злодії йдуть, потім вже швидка допомога, потім ще газова служба є у нас, 104. Так кожен повинен представити, що завтра буде тобі погано, а хтось не пропустить швидку. Завтра тебе будуть грабувати десь, а хтось не пропустить поліцейських. А післязавтра твоя хата буде горіти, а ти будеш тут, ну, як це воно називають, казати, на дорозі олені їздять, да? Ну так, так. От і все. Да, це я не просто так задала таке запитання щодо дисципліни на дорогах, тому що саме від кожного з нас залежить як життя, так і безпека кожного з нас разом з вами. Тому якщо ми не будемо йти на зустріч один одному, то і ну про що вже казати. Але ми повернемось до теми сьогоднішньої нашої зустрічі. Які об'єкти, які підприємства ще обладнуєте ви сигналізацією охорони? Терміновими кнопками виклику, дитячі садочки, школи, будівлі. І хто може розраховувати на вашу допомогу? Ну, скажу, значить, мабуть, проще, що ми не обладнуємо. Давайте. У нас зараз знаходяться без охорони космічні кораблі, літаки, які в польоті. І от ще проблема у нас з судами морськими, які вийшли за фарватер туди, за рейд. А ті, що знаходяться в портах, ми їх охороняємо. Безпека в аеропортах, наші кнопки теж є. Ну, останнє ми все охороняємо. Трубопроводи охороняємо, нафтопроводи охороняємо. Та труби треба берегти, бо їх виносять дуже часто. Ще таке запитання, не запитання, а як ремарка. Також я знаю, що деякі служби таксі також обладнані кнопками виклику. Є таке? Є таке. І служби таксі, є прямі виклики, є через диспетчера. Раніше в них було це братство, там когось б'ють, і вони з'їжджалися туди. Зараз більш цивільне стало, вони через диспетчера викликають. Диспетчер бачить, де вони знаходяться, передає нам. Крім, ну, і таксістів, і потім і швидкі допомоги є, екстреної медицини. Ну, я не знаю, мабуть, я сказав, що тільки три сегмента ми не охороняємо, а так всі літаки, послуги. Космічні кораблі і ще нам задавали питання, як свою пожежну сигналізацію. Да, це наш непрямий обов'язок, але ми отримали ліцензію. Ще як ми були державною службою охорони, пройшли всі курси, навчання, апаратура є, фахівці. Для того, щоб теж запобігти пожежам, ми спостерігаємо, ми монтуємо, обслуговуємо і спостерігаємо за пожежною сигналізацією. Реагуємо також ми, може трохи швидше, ніж пожежні, тому що в нас машини легкові, в них тяжкі машини, ми поїдемо як розвідка туди. Перші. Перші, так. Да. І як стали ми уже поліцію охорони, ми нову отримали ліцензію на поліцію охорони. Це ліцензійний від діяльності. Щодо особистої охорони, чи займаєтесь ви цим? Ну, я сказав, крім космічних кораблів, там не охороняємо. Окремої людини, скажімо. Окремої так. людини, окремої жіночки, окремої дитини. Часто користуються, якщо окрему жіночку супроводжувати? Ну, якщо або це... дитину. Або дитину. Якщо це комерційний вопрос, то ми заключаємо угоду. А так, звичайно, наші дівчата дуже дивляться, бачать, які красиві молоді хлопці поліцейські. Більшість із них, вони не женаті, то що молоді, ще холості. І вони, як питаються, мабуть, з ними мати безкоштовного охоронника. Ну, це вже така справа. А щодо дітей, ви також... Да, як так. фізична охорона, так і технічна. Це, мабуть, ну, сказати проще, со смартфона. Угу. За ним нагляд. Є спеціальні датчики, які він з собою носить. І батьки можуть контролювати його все передвіження. Він може подати сигнал тривоги з будь-якої точки, і ми туди приїдемо. От. Ну, ще є це нагляд, щоб для батьків були смс-повідомлення, дитина, це що якесь зробила. Телефон, так. Да. Ну, на будь-який вкус, на будь-які можливості, за ваші гроші і люба прихоть. Ще раз термін дії акції, на що можна розраховувати? Акція почалася сьогодні,
закінчиться 31 березня. Всі, хто вспівить, будуть обладнані цією знижкою. Хто не вспівить, звиняйте, як буде 15 акцій, чи 14 акцій, то тримайтеся до 15 акції. Либо збирайте кошти, ми, може, підемо і на зустріч комусь там, десь так. Ну, от акція, є акція. Акція-акція і є гнучка система також. До кожного клієнта ми відносимося диференційовано, не об'єднуємо нікого, а бачимо це і по тому, що ми нас захистити, і, я сказав, можемо навіть піти на якусь розстрочку цього платежа. Ми рядом з людьми, вони живуть з нами в одних будівлях, по одній вулиці ходять. Ми всі живемо в одному місті, в одній області, в одній країні. Я дякую вам, Ігорю Миколаївичу, за те, що сьогодні прийшли та проінформували про таку важливу річ, про річ, яка може захистити сьогодні наше з вами життя. Дякую. Шановні, я нагадаю, що в ефірі «Вечірні Одеси» полковник поліції, заступник начальника управління поліції охорони в Одеській області Ігор Шишеменко. А ми продовжуємо «Вечірню Одесу» наступним відеосюжетом і продовжуємо розповідати, які відбуваються в Одеському морському торгівельному порту. 28 лютого 2017 року ДП «Контейнерний термінал Одеса», оператор контейнерного терміналу в Одеському порту, відвідала німецька делегація на чолі з державним секретарем Федерального міністерства транспорту і цифрової інфраструктури Німеччини Райнером Бомба. Мета візиту – знайомство з ходом реалізації найбільшого інвестиційного проєкту «Карантинний мол» в Одеському порту. В ході зустрічі з керівництвом ДП «Контейнерний термінал Одеса» пану Бомба була представлена відеопрезентація проєкту. Озвучені проблеми, пов'язані із завершенням його реалізації. В першу чергу мова йшла про якнайшвидше виконання з боку АМПУ своїх зобов'язань щодо будівництва захисного хвилелому в акваторії карантинного молу, як невід'ємної частини інвестиційного проєкту, необхідного для забезпечення експлуатації нового контейнерного терміналу. Зазначений хвилелом був частково споруджений силами АМПУ, однак через допущені помилки велика його частина була деформована в квітні 2014 року. Ich habe mir ein sehr gutes Bild vom Hafen hier in Odessa machen können. Нашим прагненням є якнайшвидше будівництво хвилелому, оскільки це необхідно для подальшого розвитку порту. В першу чергу ми разом з усіма задіяними сторонами добиваємось укладення договору на виконання техніко-економічного обґрунтування. Одеса – прекрасне місто і має величезне значення для розвитку України. Тому дуже важливо, щоб поряд з ефективною роботою порту було налагоджено сучасне сполучення з внутрішніми районами країни. Під час брифінгу для журналістів, електронних і друкованих ЗМІ радник відділу Східної Європи, окрім ЄС, Закавказії, Центральної Азії, Федерального міністерства економіки та енергетики пан Берхард Дух підкреслив, що міністерство, яке він представляє, надає Україні відповідну підтримку для розвитку зовнішньоекономічних відносин. С точки зрения Федерального министерства экономики и энергетики, я хотел бы дополнить то, что только что сказал господин статс-секретарь Бомба. Мы поддерживаем Украину не только в многостороннем плане, через Европейский Союз, через договор о создании зоны свободной торговли, ассоциационном соглашении между нашими двумя экономическими соединениями, но и в двустороннем плане. Значит, федеральное правительство в лице Федерального министерства экономики и энергетики предоставляет для Украины соответствующую поддержку для внешнеэкономических отношений. Мы, например, поддерживаем наших экспортеров, которые хотят экспортировать в Украину соответствующими государственными гарантиями. То же самое мы делаем в отношении наших инвесторов, которые вкладывают свои деньги здесь, в Украину. И говоря об этих инвестиционных проектах, конечно, нельзя не упомянуть о таком инвестиционном проекте, где мы здесь находимся, в Одесском порту. Это контейнерный терминал Одессы, это самое крупное капиталовложение из Германии здесь, в Одесском порту.
И, естественно, мы, как федеральное правительство, с большим вниманием следим за развитием этого инвестиционного проекта. Тем более, что инвестор сам попросил государственную гарантию, которую мы с удовольствием предоставили для гарантирования этого инвестиционного проекта от всяких политических проблем. В данном случае, конечно, надо сказать, что тот факт, что недостроен этот волнолом, это, конечно, отодвигает срок, значит, возвращения капитала для такого инвестиционного проекта. Возникает определенный ущерб для нашего инвестора. И мы, конечно, хотели бы по возможности быстрее договориться с местными властями, с Ассоциации морских портов Украины о том, чтобы достроить, возможно, кратчайшие сроки этот волнолом для придания этому инвестиционному проекту, значит, полную возможность развиваться как желательно, как это необходимо. Потому что этим инвестиционным проектом мы даем сигнал другим инвесторам, не только немецким, что здесь, в Одесском порту, можно инвестировать, стоит инвестировать, можно заработать живые деньги. И это вам дает возможность здесь, на Украине, здесь, в Одесском порту, привлечь других инвесторов из других стран. И к этому мы вместе с вами работаем. Для гостей була організована екскурсія по терміналу, під час якої генеральний директор ДП КТО Анастас Кокін зазначив наступне. З метою реалізації даного проєкту компанія ДП КТО брала позику в банку, який належить уряду Німеччини. А група HHLA отримала державну гарантію федерального уряду Німеччини в формі страхування ризиків інвестиційної діяльності в Україні. Це накладає особливі зобов'язання на обидві сторони. І Україна, і Німеччина зацікавлені в якнайшвидшому і успішному завершенні будівництва контейнерного терміналу на карантинному молі. При цьому відновлення і завершення будівництва захисного хвилелому є обов'язковою умовою. Німецькі інвестори вірять в поступове відновлення і розвиток української економіки і готові продовжувати інвестування в розвиток стратегічно важливих для України інфраструктурних високотехнологічних об'єктів в тісній співпраці з українським урядом. Wir begrüßen es außerordentlich, dass die deutsche Regierung in Zusammenarbeit mit der Ми вітаємо зусилля німецького та українського урядів, спрямовані на сприяння будівництву хвилелому. Це надзвичайно важливо для того, щоб компанія могла запропонувати нашим клієнтам надійний і високоякісний сервіс. До того ж, це посилить позицію Одеського порту і на довгий час забезпечить робочі місця. Шановні, вечірня Одеса продовжує свою роботу в прямому ефірі. І як ми вам і обіцяли, двічі на місяць ми говоримо про наше здоров'я та зустрічаємось з представниками Одеського обласного онкологічного диспансеру. Це була наша тема, яка була ще заявлена декілька років тому. І тому ми притримуємось саме цієї тематики. В Одеській області сьогодні близько 67 тисяч людей хворих на онкологію. Але всім їм, як стверджують обласні онкологи, належних медичних послуг надати вони не можуть через проблеми з фінансуванням. Далі відеосюжет. Основна проблема, через яку онкодиспансер не може надати належного лікування хворим – немає ліків. Закупку постійно переносить Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації. Пояснює це відсутністю коштів. Торік гроші виділили лише у грудні, що ускладнило проведення тендерів. Цього року коштів немає через проблеми із затвердженням бюджету. Але навіть якщо вони й будуть, онкологи, судячи з досвіду минулого року, не надто оптимістичні. На продукти харчування всього 15% потребності, на медикаменти 7,5%, на матеріали обладнання в 16-му году получили 0. На появу препаратів цього року онкологи все ж таки сподіваються. На щастя, політична воля для цього вже є. Губернатор з першого ж дня дав приказ о том, що вийти на прозору
начать тендер по закупке препаратов, и это в настоящее время сейчас идет. Мы ожидаем закупку препаратов приблизительно на 13 миллионов гривен. При розумному використанні, стверджує Лук'янчук, медикаментів, закуплених на ці кошти, має вистачити до червня. Проблеми в диспансері не лише із медикаментами. У закладі може зупинитися лікування променевою терапією. Наші апарати, які існують, нуждаються в немедленной перезарядке. И мы видим в этом вот первостепеннейшую задачу. Если мы эту перезарядку не произведем, то лучевая терапия в Одессе может быть просто остановлена. А это трагедия для огромного количества пациентов, которые нуждаются в этом лечении. Івана Дерев'янко, Борис Мисливцев, «Факти». Як ми вам обіцяли, сьогодні я в нашій студії вітаю головного лікаря Одеського обласного онкологічного диспансеру, головного онколога області Олега Лук'янчука. Добрий вечір, Олег Валерійович. Здравствуйте, Ольга Владимировна. Я благодарю за то, что все-таки мы придерживаемся, как нам сложно бы это не было, графика наших с вами встреч. Дважды в месяц мы стараемся информировать жителей Одессы, Одесского региона о тех проблемах, с которыми сталкиваетесь и вы. Хотя, наверное, наши телезрители думают немного по-другому, что доктора с проблемами не сталкиваются медучреждения, но и поднимаем важные вопросы, которые сегодня волнуют всех нас вместе с вами. У нас всегда идет открытая беседа, откровенные ответы на важный и острый вопрос, который задаем мы с вами как и друг другу в диалоге, так и телезрители нам. Мы начали сегодняшнюю нашу с вами встречу с круглого стола, который буквально пару дней назад проводили вы и ваши коллеги в стенах Одесского областного онкологического диспансера. Мы прокомментируем буквально через несколько минут. Ну, а пока, вы знаете, есть один вопрос, с которым уже часто приходится нам сталкиваться, и не только в рамках программ. Лечение онкологических заболеваний. Все привыкли к тому, что, или на слуху, скажем так, что да, не знаем, как у нас, возможно, излечение от подобных заболеваний, а вот есть израильские клиники, немецкие клиники, Мюнхен и там подобное. Да, там, наверное, будет лучше, и максимально люди стараются, те, кто может, скажем так, собрать какой-то капитал и поехать туда. Что вы можете сказать по этому поводу? Насколько мы можем и стремимся соответствовать уровню европейской медицины? Чего нам не хватает и чего у нас наоборот в переизбытке? Вот такая ситуация. Спасибо, Ольга Владимировна. Ну, во-первых, я хочу сказать, что в областном онкологическом диспансере сохранен тот костяк, тот коллектив онкологов, который воспитывался годами, десятилетиями. В Одессе всегда были очень хорошие традиции онкохирургии, клинической онкологии. Это так. И мы помним наших выдающихся предшественников. Не удалось с ними работать. Еще живы Гишелин Сергей Александрович, Кирилл Антонович Великанов, Леон Васильевич Степула, создатель кафедры, первый руководитель кафедры онкологии, Александр Владимирович Стрижевский, Иосиф Абрамович Воронов. То есть те люди, которые создавали базу для одесской клинической онкологии, для онкохирургии. Я хочу с уверенностью и ответственностью сказать, что уровень онкохирургии, имеется в виду онкогинекология, онкоурология, в Одессе на очень высоком уровне. К сожалению, у нас большое количество запущенных случаев, и за счет этого наши хирурги привыкли готовить в тяжелых условиях, оперировать запущенные, к сожалению, опухоли и применять большое количество расширенных, симультанных операций. И результаты послеоперационного лечения, они о себе сказывают. У нас прекрасно анестезиологическое пособие. Реанимация, которую руководит Вячеслав Анатольевич Бедрега, который вы хорошо знаете, который поставил это дело на очень высокий уровень. И по количеству осложнений, и по летальности мы соответствуем достаточно на высоком уровне, на уровне передовых европейских клиник. У нас очень обученные, хорошо обученные, подготовленные клинические онкологи и химиотерапевты. То есть они могут проводить все виды системной, регионарной эндолимфатической химиотерапии. Они владеют всеми необходимыми знаниями для проведения самых современных методов таргетной, то есть целевой химиотерапии. К сожалению, вот здесь действительно надо говорить правду. Мы не всегда это можем сделать ввиду отсутствия химиопрепаратов, от самых простых до таргетных препаратов. Это действительно проблема. И лучевая терапия. У нас прекрасные лучевые терапевты, у нас прекрасные специалисты. Они же клинические онкологи. Но у нас, во-первых, устаревшая
радиологическое оборудование. У нас давно прошли сроки ее эксплуатации. Наше оборудование нуждается в перезарядке. И сказать, что то, что сказали, что где-то лучше лечат, это миф, это неправильно. Мы отстаем и в плане лучевого лечения. Хотя я думаю, надеюсь, что есть политическая воля губернатора, областного совета, и с этим делом справимся. И сейчас идет переоснащение диспансера в плане диагностики. Мы создаем фактически новый диагностический центр благодаря полученному бюджетному оборудованию в этом году, с одной стороны, и с другой стороны, оборудование, приобретенному за благотворительный взнос. Я очень благодарен тем людям, которые пошли навстречу, приобрели нам дорогостоящее диагностическое лечебное оборудование. Я думаю, что это будет тема, если вы не возражаете, отдельной передачи. Я думаю, что потому что есть такое замечательное украинское слово «людяність», и надо, наверное, его вспомнить, поблагодарить тех, кто делает для онкологических больных, для врачей, для того, чтобы лечить было легче. Я очень им благодарен, и они заслужат отдельного разговора. Как мы обязательно вернемся с вами к этому вопросу, к этой отдельной теме, которой мы посвятим нашу целую программу, потому что на самом деле те люди, которые сегодня протягивают руку помощи в одном, во втором, в третьем вопросе, именно сегодня на них, на высоком уровне качества специалистов, докторов, которые сегодня выпускаются с кафедры в Одесском медицинском университете, и тот уровень подготовки, он, правильно вы сказали, заслуживает отдельного внимания и отдельного разговора. Вернемся к началу вашего ответа. На самом деле, к огромному сожалению, наши доктора, которые обладают всеми возможными знаниями, навыками, практикой, зачастую оказываются как на поле боя, потому что пациент поступает уже в очень запущенной стадии. То, о чем мы с вами говорим каждую нашу встречу, это профилактика, онкопревенция. Сегодня, на сегодняшний день, опять-таки, давайте вернемся и повторим то, что мы уже не раз озвучивали для наших телезрителей, что сегодня зависит конкретно от каждого из нас, чтобы в конечном результате, если уже и придется обратиться к специалисту, скажем так, потом не все перекладывать на плечи хирургов, онкохирургов. Я с вами абсолютно согласен, что мы очень в последнее время особо стали опять вернули к теме онкопревенции, что несколько лет назад практически не вспоминали. Я считаю, что единственный способ, единственный вариант снизить заболеваемость и коррелирующий с этим смертность – это заняться всерьез онкопревенцией. У нас готовы регионарные программы онкопревенции. Так мы говорим, мы не можем предотвратить, снизить заболеваемость раком по всем локализациям. Давайте сделаем это там, где мы реально можем. Это те формы, визуальные формы, где мы четко можем снизить заболеваемость и смертность, которые опять-таки коррелируют за ближайшие 3-5 лет. Давайте и поговорим о тех направлениях, где мы можем. Итак, первое – это программа. Это национальная программа, мы не ожидаем онкологии, онкопревенции, поэтому мы в ближайшее время на утверждение областного совета, губернатора, предоставим программу онкопревенции, которая может быть принята в городе, в районах области и в области. Она будет адаптирована к нашим условиям, просчитана, в общем-то, для каждого человека. Это первое. Второе, мы в ближайшее время запустим такое направление в онкодиспансерии, как отделение онкопревенции. И готовы работать на город и область, не совсем как учреждение даже третьего уровня, но оказывать основы онкопревенции по визуальным формам. Это будет заболевание шейки матки, это будет заболевание кожи, молочной железы, толстого кишечника и предстательной железы. То, о чем мы с вами говорили, те киты. То, о чем мы будем делать, те киты, там, где мы реально можем изменить ситуацию, и мы обязаны это сделать в ближайшие 3-5 лет. Это очень важно. Второе, мы готовим... Мы начали это дело и будем продолжать онкоподготовку семейных врачей, онкоподготовку лечей общесемейной сети, общелечебной сети. Это будет на базе кафедры онкологии, реконструктивной медицины, других кафедр Одесского национального медуниверситета. Мы видим в этом острую необходимость. Я думаю, что мы пойдем по этому пути. Другого пути в общем-то мы не видим. Это второй вариант. Я думаю, что вот если нам вот это хотя бы удастся провести, то люди сразу увидят те изменения в течение нескольких лет. Изменения какие-то, снижение заболеваемости и смертности.
когда людям можно будет оказать эффективную помощь, не приводящую к инвалидизации, увеличить количество людей выздоровевших. Вот это то, к чему мы должны стремиться в настоящее время. Вопрос информационной составляющей, информационного поля. На ваш взгляд, достаточно сегодня этого информативного поля для наших телезрителей или все-таки нет? Помимо наших встреч в эфирах, помимо встреч в эфирах наших коллег, как вы видите, чтобы еще, ведь это тоже нельзя не назвать профилактической мерой. Как вы видите, что бы вы еще хотели? Я считаю, что это одна из важнейших составляющих, это информационное. Оно сработало. После каждых наших серьезных передач количество пациентов, направляемых в онкодиспансер, в университетскую клинику на Тенистой для обследования, для уточнения диагнозов, оно увеличивается, мы это видим. Это очень правильный подход. Конечно, ваш канал является пионером в этом, но я хорошо понимаю, что единственный путь – это пропаганда. Как можно это пропаганда больше. Онкопревенции. Мы должны говорить об этом в печати, мы должны говорить об этом в интернете, мы должны постоянно говорить об этом по телевидению, потому что в конечном итоге пациент решит свою судьбу и определит состояние своего здоровья и здоровья нации. Я хочу сказать, что в настоящее время онкология, вопросы онкологии представляют собой вопросы национальной безопасности Украины. Как вы и сказали, что да, в первую очередь это уже вопрос национальной безопасности Украины, это вопрос здоровья нашей нации, но для каждой отдельной семьи это еще одна сохраненная жизнь, это еще одна победа и еще одна такая главная направляющая для людей, которые живут рядом, чтобы они, глядя на то, что все сделано вовремя, что вовремя обратились, тоже сделали этот шаг навстречу к докторам на первой стадии, если такая будет выявлена. Абсолютно Давайте согласен. Вернемся к вопросам, как вы говорили, общей семейной медицины и смотровых кабинетов, которые сегодня расположены в том либо ином медицинском учреждении, скажем даже поликлинике и тому подобное. Насколько они вам идут в помощь? Насколько сегодня их КПД работает, смотровых кабинетов? Во-первых, мы говорим о том, что наш скрининг, он является в нашей стране, к сожалению, оппортунистическим. У нас нет системного противоракового скрининга. Тот приказ, который мы готовим, тот программу, проект противораковой борьбы в городе и области, который мы готовим, будет предусматривать реорганизацию этих кабинетов. Мы хотим включить туда обязательную дерматоскопию. Для этого возможно использовать дерматолога. Может быть, будет смысл подготовить семейного врача в плане дерматоскопии. Хотим мы или нет, нам придется использовать специалиста по патологии шейки матки. Кроме скрининговых методов, имеется в виду ПАП-тест, необходимо добавить уже не совсем скрининговый метод, но они должны идти параллельно. Это вирус, это исследование на вирус папилломы человека, это обязательная расширенная кольпоскопия, то есть расширенные исследования шейки матки. Мы обязательно должны обучать врачей семейных осматривать молочную железу, и самое главное, вовремя направлять на ультразвуковое исследование и маммографию. Мы обязательно должны внедрить метод колоноскрытую кровь для ранней диагностики рака толстого, да и тонкого кишечника. Я думаю, что это будет большой прорыв. Он недорогостоящий и весьма эффективен. Я думаю, обязательно использовать урологов для исследования предстательной железы. Мне кажется, это необходимо уже делать сейчас, для того, чтобы спланировать эту работу в плане превенции. Возможно, надо будет садить уролога, это надо будет решать на местах, либо готовить специальность с этой целью семейных врачей. Эти вопросы стоят жестко, открыто, но нам придется решать индивидуально в каждом районе, в каждом населенном центре. Но другое дело, что мы все равно должны это делать, потому что другого пути у нас все равно нет. Вы коснулись вопросов о наличии специалистов в районах области. Насколько сегодня получается охватить районы с выездом специалистов на места, на встречи с жителями того либо иного района, и насколько данные встречи дают тоже все-таки результат? Ольга Владимировна, эти встречи, которые проходили ранее, вот мы изучили их результаты, их подходы, они себя полностью не оправдали. Потому что вывозить врачей третьего уровня, создавать очереди в учреждениях третьего уровня и вывозить врачей, где они не могут использовать рентген, ультразвуковое исследование, цитоморфологический метод, расширенные кольпоскопии, фактически это не совсем правильно.
Вопрос идет о другом. Такие выезды должны быть. Они должны быть кустовые, объединять несколько районов. Они должны носить обучающие моменты. Должны обучать акушер-гинеколога вопросам онкологии, онкоскрининга, семейных врачей. В этом видим большую задачу. Начитывать им лекции, проводить мастер-классы короткие. Одна-двухдневные выезды. Вполне возможно в этом ключе устраивать там и консультации тех специалистов, которые нам закажет главный врач. Допустим, ему нужен уролог, к нему не приезжает гинеколог, уролог, мамолог. Если главный врач считает району, что ему необходимо... Эта работа должна, получается, она должна быть взаимно и совместно. Она может идти только тогда, если в ней будут заинтересованы районы. Навязывать им то, что им не надо, мы не собираемся. Заниматься какими-то карательными методами, изучением заболеваемости, принятие жестких мер, это тоже неправильно. Первое наше... Ну и та же потеря времени. Конечно, это образовательная и консультативная помощь, которую мы можем... Я не возражаю, если наши врачи будут выезжать на какие-то операции в районы, если будут проводить какие-то консультации, но если они будут востребованы, если врач приедет, не посмотрит 2-3 человек, если приедет, посмотрит там 30-40 человек, тогда я в этом вижу смысл. Да. Вот. Говорить о выезде вывезе какое-то оборудование, аппаратуры, не представляю. Является возможным. К сожалению, вывозить такие комплексы и создать их, это очень дорогостоящее, не оправдывает себя. Легче доставлять организованные контингенты в онкодиспансер, в тот центр, который мы хотим сделать онкопревенции, и в течение, допустим, дня обследовать этот контингент полностью в соответствии с клиническими протоколами. Вернемся, опять-таки, с вашего разрешения к началу, практически к началу нашего разговора по поводу строительства отдельного диагностического центра и к той теме, к тому, скажем, плану, к тому вопросу, который вы планировали, когда заняли должность главного врача детского областного онкологического диспансера. Я имею в виду вопрос, мы уже говорили на эту тему, вопрос маршрутизации поликлинического отделения и лечебного. Как вы видите уже по прошествии года, которое уже... так очень быстро, скажем так, пролетел. Да, незаметно. Что сдвигается? Идет ли работа в этом направлении? И опять-таки, диагностический центр, он будет ли пересекаться с этими двумя направлениями по маршрутизации? Либо это уже будет отдельно действующий такой организм, из которого уже будут поступать к вам результаты? Ну, большое спасибо. Мы, дело в чем, что мы не строим диагностический центр, мы просто сводим все диагностические службы в одно место, наиболее современное, наименее нуждающее в ремонте. Сейчас там идут ремонты, и туда уже будет, они будут все в одном месте. Естественно, сдача диагностического центра будет входить обследование пациентов амбулаторных, поликлинических. В то же время обследование и оказание диагностической помощи стационарным пациентам. Ну, я считаю, что за год проведена достаточно большая работа. Нами создан и постоянно действует много мультидисциплинарный консилиум, куда входит химиотерапевт, радиолог, хирург-онколог по той или иной специальности и обязательно курирует кто-то из наших заведующих, кто-то из лидеров оказания помощи. То есть пациентам не надо ходить к трем специалистам. Врач, который ставил диагноз рака, обращается с пациентом на этот консилиум, который принимает решение. Один из важных вопросов, который принимает решение, который исключает ошибку в установке диагноза, который четко дает больному информацию, как будет проходить его лечение, какой метод будет первый, какой второй, какой третий. То есть, проще говоря, решение одним доктором не принимается. Это категорически делается, потому что количество ошибок, количество неправильных решений может быть увеличено. Только консилиум в составе трех специалистов, несущий за это ответственность, может полностью расписать маршрут лечения того или иного пациента. Я считаю, что это большое достижение, и мы постоянно контролируем эту работу консилиума, усилием, вводим туда новых молодых специалистов. С другой стороны, это имеет и обучающее такое значение для молодых специалистов, которые принимают участие в этом консилиуме. Ну и в завершении разговора то, о чем, то, с чего мы с вами начали, о той помощи, о тех людях, которые руку помощи протягивают. Ваше сотрудничество, давайте еще немножко вернемся все-таки к вашему сотрудничеству с Одесским областным советом, с теми людьми, которые помогают. Ну, я очень благодарен фонду благотворителям, который работает на нашей базе, он проделал достаточно большую работу, но у нас к нему еще больше просьбы и требований, ну, просьбы, которые есть, и мы очень хотим, чтобы они еще более активно включались. Я очень приятно о том, что нас поддержали многие фракции областного совета, причем абсолютно различные люди с разными политическими взглядами, да, но тем не менее, вот, я очень им благодарен, и
блоку Петра Порошенко, и бьют его по блоку, тем депутатам, которые активно нам помогают и продуктами, и финансово где-то, и через фонд пытаются нам помочь, и оказывают поддержки на сессии областного совета. Я чувствую эту поддержку и понимание. Многие бизнесмены привозят нам продукты питания, жертвуем. Вот нам привезли там с ним мясо, привезли картофель. Мы это все очень благодарны. Это огромная помощь, как материальная, так и, конечно, моральная, и для нас это очень важно. Мы понимаем, что мы не одиноки. Традиционно в завершении ваше обращение к нашим телезрителям. Дорогие телезрители, я буду сегодня очень краток и скажу такую вещь, что ваше здоровье в ваших руках. Я очень прошу, не дожидайтесь заболеваний, не дожидайтесь жалоб, приходите и обследуйтесь здоровыми, предотвращайте те заболевания, которые вы можете избежать. От всей души желаю вам крепкого здоровья, благополучия в ваших семьях. И я еще очень прошу, доверяйте нашим врачам. Дело в том, что, поверьте, что они очень много работают, они квалифицированы, и они стараются вам помочь. Спасибо большое. Я благодарна вам за вашу роботу і за роботу ваших колег. Спасибо, Ольга Владимировна. Шановні телеглядачі, сьогодні за традицією в нашій студії головний лікар Одеського обласного онкологічного диспансеру, головний онколог області Олег Валерійович Лук'янчук. А я на сьогодні з вами підвожу вже підсумки сьогоднішньої програми та призначаю вам зустріч наступної середи. Турбуйтеся про вас, ваших рідних та самих себе. Побачимося.